Невлітний Сергій Шойгу. Польща і Україна не дозволили російському міністру оборони літати над своєю територією. Шойгу повертався до Москви зі Словаччини, та вже в повітрі пілоти його Ту-154 дізналися, що Польща свій повітряний простір для них не відкрила. Лайнеру довелося робити в небі різкий розворот і сідати в Братиславі. У Варшаві кажуть, що борт Шойгу спочатку мав статус цивільного, але змінив його на військовий. А отже, і дозволу потребував нового. На його оформлення пішло кілька годин, і Шойгу таки пролетів над Польщею. Чую.